Ярослав Музичко, дипломат і історик, з нами на зв'язку. Пане Ярославе, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго дня. Доброго дня і вам. Дякую, що знайшли час і можливість. Ну що, ми сьогодні чекаємо позитивних новин від участі у форматі «Рамштайн». Я так розумію, там зібралися лідери світові, і сьогодні будемо отримувати рішення, які стосуються військової допомоги? Так, безперечно, у нас є великі сподівання на цю зустріч, оскільки нам все ще необхідна західна допомога, причому при веденні активних бойових дій і при веденні нашого наступу ця допомога нам вкрай необхідна. З тими подіями, які відбуваються зараз на Близькому Сході, і в суспільстві, і в політикумі виникла певна, можна сказати, навіть зневіра або пауза в тому, чи насправді вистачить зусиль і політичної волі Заходу допомагати Україні так, як ця допомога була попередньою, у зв'язку з тим, що події в Ізраїлі, напад Хамасу на південні території Ізраїлю, можливо, відтягне частину політичних і економічних, а також військових зусиль країн Заходу, наших партнерів, які нам допомагають. Ну, тоді, чи правильно я вас зрозуміла? Виникла зневіра, вона виникла у кого? Ну, бо наші українці, українська влада запевняє, що все гаразд, Сполучені Штати заспокоюють, кажуть, все нормально, ми зможемо і Ізраїль підтримати, і Україну так само. У кого ця зневіра? З тих розмов, які я провадив, власне, попри заяви і наших політичних керівників, а також керівництва країн Заходу, ця, не сказав би, зневіра, але певний сумнів є у великої частини суспільства, оскільки ситуація в країні, яка воює, суспільна ситуація, навіть психологічні наративи і суспільні погляди у країнах, які нам допомагають, вони дещо відмінні. У нас це надзвичайно делікатна і тремтлива тема, дуже дражлива, на яку суспільство і кожна людина окремо дуже чутливо реагує. Тому ці сумніви природньо виникають у нас, і я сподіваюся, що сьогодні це все чув у Рамштайні, ці сумніви розвіє у повному обсязі. З тим, що попередньо, кілька днів тому, було оголошено про заяву і звернення Пентагону про виділення Україні на дворічний термін фінансової підтримки у розмірі 100 мільярдів, щоб це могло вистачити на 2024-2025 рік, незалежно від політичних подій і виборів, які відбудуться в Сполучених Штатах. Безперечно, вся ця інформація, вона допомагає нам повірити у те, що допомога Заходу буде продовжуватися на такому ж рівні, а може і найвищому рівні. З тим, що вкрай нам необхідно, ми знаємо, і це авіапідтримка у вигляді літаків F-16. Сьогодні вже прозвучало з уст прем'єр-міністра Бельгії заява про те, що перші літаки F-16 будуть надані Україні. Ну і сподіваємося на добрі новини, власне, з зустрічі в Рамштайні. Я, знаєте, думаю, що після сьогоднішніх заяв, які обов'язково відбудуться вже найближчим часом, ми про них повідомимо в ефірі, у Росії буде менше можливостей просувати свою пропаганду. Це ж вони зараз говорять і там сунуть усюди в своїх пабліках про те, що все, он, дивіться, там всі ваші F-16 поїхали в Ізраїль, значить, про вас забудуть і будете ви воювати невідомо чим. Але все одно Росія ж буде шукати інші методи і поширення дезінформації, зокрема, ну, маючи на увазі і події в Ізраїлі. Безперечно, інформаційна війна – це інтегральна складова будь-якої війни, тим більше в 21 столітті, коли можна просувати свої пропагандистські наративи за допомогою різних пабліків і інших засобів масової інформації. Природно, що вплив на психологію не тільки армії, але й суспільства, він має надзвичайно велике значення. І Росія цим користується. Вона десятиліттями вибудовувала потужну інформаційну систему у світі і в Західній Європі, зокрема. І боротися з тим, що було будоване, і в які проекти було заінвестовано мільярди доларів впродовж 1-2 років, надзвичайно складно. Росія і надалі буде шукати різні приводи для того, щоб в різний спосіб
дезінформувати і таким чином впливати власне на свідомість і наших військових, і громадян, і нашого суспільства. Але я думаю, що завдяки правдивій інформації і підтримці наших союзників ми більш впевнені у тому, що ця перемога до нас прийде, і ми переможемо нашого ворога. Незалежно від того, що би там не казали з цього боку кордону. Угу. Як ви вважаєте, те, що відбувається зараз в Ізраїлі і затягування ситуації там, переростання цього конфлікту в більш масштабний, це ж вигідно Російській Федерації. Вони в такий спосіб будуть більше, знаєте, із Іраном своїм зближатися, із своїм таким одвічним партнером і союзником. Наскільки вигідно Російській Федерації, щоб на Близькому Сході все це розвивалось вдовгу, так би мовити? Близький Схід – це регіон давніх конфліктів. Через цей регіон вже останніх 2,5-3 тисяч років пройшло дуже багато держав, дуже багато імперій і багато імперій, починаючи ще з доісторичних часів, з біблійних часів. Я вам скажу, що у 7 столітті навіть скіфи 100 років панували в цьому регіоні близькосхідному, після чого були вигнані. Тому це надзвичайно вузол конфліктний, який розв'язати впродовж одного чи двох днів чи багатьох років надзвичайно важко. Безперечно, Росія вибудовувала там теж свою систему підтримки, і ми можемо нагадати практично всі війни, які відбувалися між Ізраїлем та арабськими державами після заснування держави Ізраїль в 1947 році. Завжди Росія була на стороні країн арабських, де вона вибудовувала новий соціалістичний світоустрій, так званий соціалістичний світоустрій. Пане Ярославе, одна хвилинка у нас з вами лишається. Так, організація визволення Палестини завжди була підтримувана і фінансово, і військово Росією. Тому Росія і на сьогодні, і Хамас, і всі інші деструктивні терористичні організації воювати проти Ізраїлю. Це звана проти війна чужими руками. Це точно. Дякую вам за ваші історичні екскурси. Ярослав Музичко, дипломат і історик, був з нами на зв'язку.